Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда від самого ранку 24 лютого 22-го року, тобто вже понад рік, майже 15 місяців повних, працює в різних умовах, але працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Ну і важлива історія, яка від учора запустилася. НВ запустив збір коштів на дрони і автівки для фронту. Очолює цей проект наш фінансовий журналіст Петро Шевченко. Він до початку широкомасштабного вторгнення писав про Національний банк, про фінансовий сектор, ну, як і належить фінансовому журналісту. А потім 7 місяців прослужив командиром мінометного розрахунку під Авдіївкою. Тобто йому точно зрозуміло, що саме потрібно хлопцям на фронті, а потрібні очі і потрібні колеса. На сайті NV в розділі NV Business можете знайти всі реквізити і опис цього проекту. Якщо маєте час і натхнення, долучайтеся. А власне про дрони зараз і будемо говорити, про цілу армію дронів, яку, значить, зараз формує Міністерство цифрової трансформації, Держспецзв'язку і Генеральний штаб Збройних сил України. З нами зараз на зв'язку голова Держспецзв'язку Юрій Щиголь. Пане Юрію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Вітаю, героям слава! Формуються нові вже підрозділи в межах проекту «Армія дронів». Створені перші три окремі роти. Це було повідомлено ще в березні. Зараз ще декілька рот укомплектовано. І вони стають отаким специфічним новим родом військ. Як ви це описуєте? Як це виглядає з точки зору розподілу функцій і повноважень? Всього їх повинно бути 30. Було 3 запущено дійсно в березні, зараз було запущено ще 8. Це окремий досвід війни в Україні. Підрозділи, які саме застосовують безпілотну авіацію, як розвідувальну, так і ударну. Це люди, які проходять спеціальні навчання, тренінги. Тому що безпілотник – це не просто взяти сьогодні і полетіти, цьому потрібно вчитися. І, наприклад, великі розвідувальні системи іноземні, такі як FlyEye, Puma, WarMate, їм потрібно пройти певний вид навчання. І це специфічні знання, які повинні мати наші військові для того, щоб ефективніше знищувати ворога. І в цьому саме і була ідея, що спеціальний підрозділ, який вміє літати абсолютно на всьому доступному українській армії, а нам на сьогодні, ми сьогодні закуповуємо практично все, що бажає наша армія, Збройні сили і всі сили безпеки і оборони. І саме ці підрозділи будуть вести в першу чергу розвідку і також знищувати живу силу і техніку противника. Окей, там як буде виглядати, з вашої точки зору, те, що можна розкрити в публічному полі, як виглядатиме координація? Тому що, часто буває так, що коли там різні командири, різні підрозділи, то вони між собою не дуже взаємодіють, а тут же, власне, наскільки я розумію, основна задача полягає саме в координації, в тому, щоб оці очі, наприклад, якщо літають на розвідувальних безпілотниках, моментально передавали інформацію там для розвідки, для артилерії, для інших родів військ. Як це буде виглядати? Це не окремий підрозділ, який створюється поза бригадами. Це є частина бригад, які воюють зараз на фронті, і вони координуються командиром бригади, командиром розвідки, і це все працює як єдиний організм. Це ще один приданий підрозділ до бригади, який здійснює розвідку і знищує ворога саме з безпілотної авіації. Окей, а як це виглядає з погляду на бойові здібності? Багато різних безпілотників, комерційних, умовно кажучи, зараз використовуються. Мавіки йдуть просто величезним потоком зараз. Для багатьох волонтерів це ще окрема проблема їх купити, знайти, вичекати, поки це зможуть поставити. Я так розумію, в проєкті «Армія дронів» є якісь інші механізми постачання, чи як це працює?
І ми закуповуємо це великими партіями, да. Не без того, що це на сьогодні досить складно, тому що наші вороги також зрозуміли, що можна їх використовувати і намагаються викупити. Але наші друзі-партнери нам допомагають цьому, це не будемо розкривати секрети, як вони сюди приїжджають, але їх кількість вже збільшилась в рази. На сьогодні нам тільки за останній місяць передано до Збройних сил понад 1000. Крім того, десь стільки ж передано волонтерами, і там протягом травня-червня ми закриємо абсолютно повну потребу Збройних сил, незважаючи на те, що вони падають практично десятками щодня. Тому це витратний матеріал, який нам потрібно швидко закуповувати, передавати військовим, щоб вони не мали в цьому потреби нагальної, що в них немає чим проводити розвідку на короткій відстані. Окей, тоді давайте спробуємо розібратися в тому переліку величезному моделей безпілотної техніки, яка зараз уже працює в Україні. Від 14-го було кілька, ну, таких перспективних, значить, українських розробок. В основному це були розвідувальні безпілотники. Пам'ятаємо про ті ж самі Валькірії, наприклад, які зараз уже нормально там з 22-го року дуже розширили своє виробництво, ну, це підприємство, яке їх виробляє. Але от про наземну техніку, наприклад, бійці, ну, і більше навіть експерти кажуть, що трошки складнувато, коли є зоопарк техніки. Тому що якщо в тебе, ну, багато різних модифікацій, то потім їх обслуговувати, їх ремонтувати, шукати запчастини, це ж в рази складніше, ніж коли є якась одна уніфікована модель. Як ця проблема вирішується і чи вирішується? Тут трошки інша ситуація, тому що якщо ми залишимо на вибір 5 чи 6 видів дронів, то наш ворог швидко знайде, як з цим боротися, а нам потрібно розвиватися і давати таку кількість дронів різних за моделями. Ми зараз їх можемо тут перераховувати кілька хвилин, я думаю, але для прикладу, на початку війни у нас було всього 30 компаній, які виробляли дрони, зараз їх понад 90. І це тільки компанії, кожна компанія має в своєму модельному ряді там 2, 3, 5, 7 дронів, які на сьогодні закуповуються. Тобто у нас їх кілька сотень тільки видів дронів. І кожен підрозділ, кожна військова частина навчається на тому, на чому йому зручно, тому що ведення розвідки, наприклад, під Бахмутом, під Авдіївкою і на півдні країни – це абсолютно різні завдання. І технічні характеристики на дальній відстані також цих дронів будуть різні. Є світові бренди, які стоять на озброєнні в НАТО. Я вже їх говорив, це пуми, флаяї, пінгвіни. Це досить коштовна техніка, але яка працює в зв'язці з артилерією і допомагає одразу онлайн наводити артилерію на цілі. Тому цей зоопарк нам і потрібен для того, щоб ворог не міг швидко знайти, як з цим боротися. Зрозуміло. Тоді давайте трошки про українське виробництво. Ви сказали, що вже навіть кількість компаній зросла втричі, принаймні, за останній рік. А от українські перспективні розробки і там одна справа виробити 10 пташок, інша справа ставати в серію на сотні. Наскільки вже, ну, оцей розвиток саме масового виробництва в Україні зрозумілий? Близько 50 компаній із тих 90, які працюють на сьогодні, готові, і ми з ними законтрактовані, готові виробити до кінця року понад 1000 дронів. Тобто деякі готові виробити понад 5-6 тисяч, але от 50 компаній на сьогодні перебувають в стані контрактування, і всі вони – це показники понад 1000. Тобто ви можете порахувати. Наше завдання – це 200 тисяч дронів до кінця року, і я впевнений, що цей проєкт, який державою фінансується майже на 40 мільярдів, буде до кінця року виконаний. Шикарна інформація. Дуже дякую, що ділитесь. А от, власне, про довгу руку. Тому що ми пам'ятаємо, що є політичне рішення, що та зброя і та техніка, яка передається нам партнерами західними, ну, типу, є домовленість, щоб не використовувати її по цілях на визнаній території держави-агресора. Але ніхто не обмежує використання української техніки в цьому конкретному контексті. Що ми можемо припускати про те, що відбувається там біля Калуги чи там ще якихось російських населених пунктах? Наскільки це невідомо, хто, і ми цих людей, особливо Толіка, не знаємо?
То швидше за все божа кара за те, що вони роблять на території України. Якщо то дрони, то мабуть дрони. Я теж не готовий вам так швидко відповісти на це питання. Але ми воюємо, звільняємо свою державу, звільняємо захоплені росіянами території і використовуємо абсолютно всі доступні нам способи і методи ведення війни в рамках Женевської конвенції і звільняємо свою територію. Тому якщо в них щось вибухає, то мабуть на те божа воля. Добре, про цю божу волю, якщо можна, трошки в технічних деталях, тому що обіцяли український безпілотник з дальністю до 1000 кілометрів. Я пам'ятаю, це було ще восени минулого року. Чи можемо ми вважати, що десь уже там випробування закінчені, і чи це тільки одна модель? Ми працюємо над цим завданням, і є дрони, які можуть летіти на такі відстані. Куди вони летять, я вам точно сказати не можу, тому що не є розробником, але ми їх точно закуповуємо, і вони будуть виконувати свої завдання відповідно до задуму Генерального штабу. Давайте тоді ще поговоримо про долю конкурсу, який називався «Посади безпілотник на Красній площі і отримай 20 мільйонів гривень». Його продовжили, тому що Путін прикрився живим щитом із лідерів інших держав під час параду Побєдобєсія свого на 9 травня. А от, власне, в чому суті, чи є користь від такого конкурсу? Звичайно, є. Вони повинні кожного дня лягати спати і думати, що їм зараз у вікно щось прилетить, так як зараз страждає український народ. Так само і вони повинні розуміти і зупинити своє політичне керівництво у цій війні. Це спосіб довести, що ми ведемо абсолютно адекватні дії по відношенню до них, так само, як вони воюють з нами. Окей, про українські розробки. Ну, просто так зараз ми дуже оптично поговорили, а насправді можна ж дати якісь деталі, які, ну, там, про якісь цікаві моделі, які, ну, в них не треба розкривати секретні дані, але менше з тим, тут, ну, може бути щось більше. Що ви можете розказати про українські саме розробки, про якісь цікавинки, які раніше, наприклад, не могли собі уявити, чи просто це було недосяжно? Ну, мабуть, унікальною розробкою і тим, що почало застосовуватися саме під час війни в Україні, це є FPV-дрони. До цього вони використовувалися виключно для якихось гарних зйомок, а на сьогодні у нас є ціла серія з понад 15 виробників, які займаються саме FPV-дронами. Це дрони, які летять на відстань до 10 кілометрів і використовуються саме для ураження техніки противника. Такого масового застосування не було, і вони знайшли свою тактику застосування саме в Україні, і на сьогодні всі світові компанії вивчають український досвід, як це може бути ефективно, як можна зберегти, по-перше, дорогостоячі снаряди, там можна переносити ПТАБи, можна переносити вистріли до РПГ, які є досить дешевими, але не менш ефективними, і точність ураження набагато більша, ніж у снарядів до артилерійських систем. Тому це є дійсно унікальна розробка і унікальне застосування, і унікальна тактика застосування, яка винайдена на сьогодні в Україні. А власне про оці FPV-дрони. Я знаю точно, що багато різних волонтерських структур зараз, наприклад, ну, хвостовики друкують для цих скидів, ну, наприклад, на 3D-принтерах. А є вже якась інформація про, ну, те, щоб це не індивідуально, тому що це ж кілька годин друкує принтер, кожен такий хвостовик. Це не швидка справа, а відливати щось, чи там, ну, промислове виробництво, наприклад, якихось типів хвостовиків. Що ви про це можете сказати? Ну, тут все більше, от, як ви говорите, на 3D-принтерах, їх перевагою є те, що вони є надзвичайно легкими. Якщо це виливати з промислово і на промисловій техніці з металу, вони будуть важчими, і наші дрони, потрібно їх буде збільшувати. На сьогодні цей дрон там має 7,5-10,5 дюймів у розмір, який саме може й нести пластикову вибухівку на пластиковій основі, для того, щоб вона була легка. Тому, ну, мабуть, потрібно збільшувати кількість 3D-принтерів і виробляти. Це ж не на 3D-принтері будується, друкується лише зовнішня частина, внутрішню все одно оснащують професіонали, мінери, які знають, як з цим працювати. Тому закупівля 3D-принтерів – це також одна із частин нашої роботи і постачання їх на виробникам саме дронів.
Зрозуміло. І ще одна частина, яку хотів з вами обговорити, є волонтерські, знову ж таки, ініціативи, які активно в якихось тилових районах займаються саме навчаннями по пілотів, операторів, як іноді називають, цих самих дронів. Але там повідомлялося про певні, як це називається, неузгодженості, коли, наприклад, закривають на невизначений термін небо, тому що якісь там будуть прольоти, наприклад, гелікоптерів. Це зрозуміло. Закривають висоти, закривають райони, і відповідно це якраз зупиняє роботу цих тренувальних центрів. Що вам відомо про можливу там більшу координацію, якусь більшу точність от з тими якраз центрами навчання пілотів? Потрібно розуміти, що у нас війна, і в першу чергу безпека громадян, тому що це не просто прольоти, це в першу чергу, коли закривають певні траси, це безпека громадян для того, щоб випадково не збили якийсь літальний апарат. На сьогодні з нами на борту 25 шкіл, і за останніх півроку ми підготували 10 тисяч пілотів. Тобто 10 тисяч військовослужбовців Збройних сил і Сил оборони на сьогодні професійно управляють будь-якими дронами. І мета наша ще за 3 місяці підготувати ще 10 тисяч таких пілотів. Тобто у нас практично в кожному відділенні, в кожному взводі є люди, які вміють керувати дронами і можуть проводити розвідку в інтересах всього свого підрозділу. Тому це не є такою аж прям великою проблемою. Хто хоче, той знає, як знайти спосіб, і ми їм в цьому допомагаємо. І ви бачите по кількості, що за півроку підготувати 10 тисяч пілотів – це надзвичайно велика цифра. Це серйозне дійсно число, це дуже потужна цифра, тут я з вами повністю погоджуюся. І ще одна деталь, наскільки я розумію, український досвід використання дронів різних типів у такого неймовірного зоопарку, по-перше, вже вивчається багатьма арміями і багатьма військовими відомствами. Точно був матеріал, як американські, дивізії чи бригади, тренуються у себе там на американській території, але вже застосовують безпілотники так, як їх навчили українські колеги. Тобто ось ми вже експортуємо знання і досвід до найпотужнішої армії світу, тому що американська армія однозначно є найпотужнішою. А от після нашої перемоги експортний потенціал і в, умовно кажучи, у виробах, в системах і в тренерах, в фахівцях, які могли би теж, як інструктори, навчати якісь дружні нам збройні сили. Наскільки це перспективна штука? Те, що американська армія є найпотужнішою, але найдосвідченішою, найвмілішою, найправнішою армією в світі, на сьогодні є українська, і ми це доводимо на полі бою, тому що такого досвіду застосування як іноземної, так і вітчизняної техніки, а крім того техніки з різних країн світу, немає жодна армія на сьогодні. І після нашої перемоги, звичайно, це буде одним із наших експортних потенціалів, як дрони. Ми сьогодні маємо найбільшу кількість компаній в одній країні в світі. Тобто в США таких компаній, які виробляють саме ударні дрони, близько 70. У нас їх вже там близько 90. Тому це наше економічне майбутнє і наша підтримка всього іншого світу, цивілізованого, який можливо, в майбутньому стикнеться з такою проблемою, як і ми. Тому експортний потенціал як у виробництві дронів, так і у навчанні, і в тактиці застосування – це є нашим майбутнім. А, власне, якщо від майбутнього, ще буквально на секундочку про теперішнє. Повідомлялося, що ми ж пам'ятаємо, що вже кілька років у світі є дефіцит чіпів, і для виробництва якраз дронів певна елементна база, якась електроніка, там десь матриці, якщо це дрон з тепловізійною камерою, там ще якісь штуки. Наскільки цей дефіцит справді зараз критичний чи серйозний для виробників дронів? Так, цей дефіцит є, він зберігається останні кілька років, але наші виробники, волонтери знаходять шляхи, ми їм допомагаємо в цьому, в постачанні, в тому, щоб викуповувати їх пріоритетно. Тому для того, щоб їх отримати, потрібно проінвестувати в закупівлю. Тому ми їм і даємо наперед кошти для закупівлі саме комплектуючих, і вони, маючи оперативні кошти, можуть закуповувати ці плати і чіпи на майбутнє, розуміючи, що їм потрібно буде здати дрони протягом місяця, двох-трьох. І це є єдиний вихід, саме фінансування їх не по факту вироблення. Для цього ми змінили нормативну базу
Якщо раніше Міноборони закуповувало, оплачувало за фактом постачання, то сьогодні ми даємо авансування для того, щоб вони могли закупити всі необхідні комплектуючі швидко. Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову. Голова Держспецзв'язку Юрій Щиголь був з нами зараз на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.